Привітали ветеранів АТО та згадали полеглих воїнів і у Слобожанській громаді. Урочистості провели біля пам'ятника захисникам України, які відкрили цьогоріч у День Незалежності. За 7 років бойових дій на Сході незалежність країни боронили майже 300 мешканців громади. 4 з них віддали життя. Потім, як ми допомагали вижити їм в цьому Черкаському, коли були всі приміщення зруйновані. Як нікому війна на сході країни близька Надії Павлівні. З перших днів бойових дій жінка купувала їжу та одяг для військових, всіляко намагаючись допомогти бійцям. А згодом її син, не сказавши ані слова, пішов боронити Україну. Багато разів була на передовій, багато бригад. Я вже не знаю, знаєте, збилася з рахунку скільки. Там мене кругом пускають, знають, от останній раз навіть на Тарікон забралася до Кучаївській. Саме завдяки таким волонтеркам та тим, які служать у війську, свято вже давно вимагало перейменування. У День захисників і захисниць України, переконаний ветеран АТО Андрій Чорний. Дуже правильно, що сьогоднішнє свято, воно вже перестає бути святом для всіх чоловіків, коли всі жінки поздравляли всіх чоловіків, а стає лише святом тільки для тих, хто дійсно захищає свою батьківщину. На честь тих, хто захищав і захищає Україну на Сході, хто повернувся додому, у Слобожанському встановили пам'ятник захисникам України. Саме біля нього і пройшли урочистості. Зібралися учні шкіл, ветерани, мешканці громади. Цей пам'ятник символізує всіх захисників України, які боронили нашу землю, і наших дітей, наших жінок, наших батьків. У громаді вважають, це місце не лише об'єднує людей, але й сприяє патріотичному вихованню молоді. Наші хлопці зараз віддають свої життя заради нашого мирного неба, щоб ми жили у мирі, щоб не було війн на нашій території. Український воїн, по-перше, це захисник своєї вітчизни, це, як би то мовити, обличчя країни. Тобто він показує, наскільки країна сильна та незалежна. Він завжди буде її захищати. Із Слобожанської громади боронити східні кордони України пішли 283 мешканці. 4 з них вже ніколи не повернуться з поля бою. У громаді намагаються допомогти всім ветеранам АТО. Забезпечують житлом, виділяють земельні ділянки. Родини тих, чиї сини та чоловіки заплатили за незалежність власним життям, отримують грошову допомогу. Олександр Тущенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».